Овен. Зірки прогнозують сьогодні сприятливі контакти з чиновниками, ділові зустрічі, оформлення документів, звернення до вищих інстанцій. У першій половині дня вірогідні дрібні непорозуміння, що виникли через необачні висловлювання. Бурхливий прояв емоцій може погіршити становище. У тельців цей день сприятливий для втілення своїх задумів життя. У першій половині дня контакти і ділові зустрічі пройдуть успішно. У другій половині дня можливі ускладнення, що виникли через необачні обіцянки або перевантаження роботою. Чекайте хороших новин від знайомих або партнерів. Близнюки. Хороший день для активності в сфері комерції. Сприятливі контакти і ділові зустрічі. Оформлення документів і велике вкладення капіталу. Не виключено, що вам вдасться поліпшити своє фінансове становище. Вигідні покупки, особливо прикраси і коштовності та речі домашнього вжитку. Рак. Ймовірність того, що вам вдасться поліпшити своє фінансове становище, сьогодні велика. Зверніть увагу на своє здоров'я. Не слід забувати про режим дня. Не зловживайте міцним чаєм або кавою, алкогольними напоями. Тим, хто збирається в подорож, планети радять бути обережними. Леви. Сприятливий день для вирішення фінансових проблем. Можливе питання матеріального благополуччя вам доведеться вирішувати разом з партнером. Не дійте, як звичайно, на свій страх і ризик. Прислухайтесь до порад і добре зважте всі наслідки. Зберігайте рівні стосунки з керівництвом. В недалекому майбутньому можливе підвищення по службі або заохочення. Діви. Сьогодні сприятливі контакти, ділові зустрічі, оформлення документів і велике вкладення капіталу. У другій половині дня можливі непорозуміння. Всі неприємності сприймайте без зайвих емоцій. Ті, хто поки самотні, ймовірно зустрінуть свою половину. Терези. Зірки попереджають, що день може принести розчарування в житті взагалі, посилення депресивного стану, яке виникло на основі загальної втоми і ослаблення організму. Настала пора відпочити, побути на природі разом з друзями та сім'єю. Скорпіон. День відзначений підйомом життєвих сил. Сприятливий для покупок, придбання нерухомості. Але дотримуйтесь у всьому міри. Не беріться за те, чого не зможете зробити, оскільки потім це позначиться на репутації і самопочутті. Другу половину дня плануйте провести в тісному сімейному колі. Увага і любов до вас коханої людини зігріють душу, і ви відчуєте себе щасливим. Стрілець. Вкрай несприятливий день, який пройде під знаком духовних метань. Зайва примета і відвертість суджень або відсутність дипломатичної гнучкості при зверненні до начальства може негативно позначитись на вашій кар'єрі. Втім, ваша відхідливість і незлопам'ятність допоможуть знайти шляхи до примирення. Козиріг. Сьогодні приготуйтесь, що день буде насиченим. Можливі конфлікти з начальством. Зберігайте спокій, постарайтесь знайти компроміс, і все буде гаразд. Не втрачайте можливості змінити на краще своє особисте життя. Самотні козероги, ймовірно, зустрінуть свою половину. Водоліям астрологи радять цього дня звернутися до духовних практик, які допоможуть переналаштуватися на гармонію буття. Риби. На вас чекає хороший день у всіх відношеннях. Сприятливо починати будь-яку справу. Рішуче беріться за роботу, і ви зможете успішно її завершити. Винахідливий розум допоможе вам уникнути ризику в різних заходах. Ймовірно, ви зможете відновити втрачені зв'язки, які змінять рівень роботи і наповнять її новим змістом. Наразі це все. З вами був астрологічний гороскоп. Вдалого вам дня та сонячного настрою!